студії Мар'яна Басалига. Вітаю. З 1970 по 1990 роки на території Майданського та Дорівського ліцництв діяла підпільна церква УГКЦ. Тут під керівництвом отця Михаїла Косила у 70-80-х роках висвятили близько 20 священиків. Зараз на місці церкви занедбана капличка, яку місцеві лісничі та священики хочуть відреконструювати. Далі Христина Дичаковська. Михайло Бойко, місцевий лісничий, випадково натрапив на будиночок у Майданському лісництві. Саме тут, за його словами, підпільно діяли учні та отець Михайло Косило. Зайдемо всередину. Отак виглядає, такий виглядає будинок. Пізніше відновиться, приведеться в належний стан. Ну і буде пам'ятка про священників, які діяли у часи підпілля. Бачимо речі ще, залишки, то напевно або місцеві люди, або вже лісники, знаючи, що тут було колись священники, і поставили, зробили такого формату капличку. Основним прикриттям для священнослужителів було бджільництво. У їхньому розпорядженні було більше 100 вуликів. Пасіки розміщували на території лісництв. Оскільки церква була на каркасах, то її переносили разом із вуликами. А це Дорівське лісництво. Саме тут церква перебувала найдовше, коли бджоли не плодоносили. Отець Іван Лейбюк був одним із учнів Косила і служив у підпільній церкві у 80-х роках. До вільний час ми мусили кожного дня служити службу Божу. Служба служилася в домику. І також, якщо була небезпека, то служили прямо у вулику, де був маленький дипломатик, мініатюрні маленькі церковні речі до служби Божої. Ми мінялися. Один був на службі, другий на сторожі, і потім мінялися. Другий, той, що був на сторожі, і приходив на службу Божу. А ще третій готував, порався біля кухні. Тут, у селі Дора, діяла ще одна підпільна церква. На першому поверсі – звичайний житловий будинок. А на горі освячували молодих священиків, одружувались пари та хрестили дітей. Церква також слугувала семінарією. Зараз тут музей отця Михаїла Косила. Христина Дичаковська, Роман Булелик, ЮА Карпати. Засідання у справі щодо стрілянини минулого літа в центрі Івано-Франківська відбудеться сьогодні в міському суді. Зустріч, що переросла у бійку, а потім і в стрілянину, трапилася 26 серпня близько 13-ї у пасаж Гартенберг. Тоді поліція затримала три автомобілі. У двох знайшли зброю, дві рушниці та пістолет. Правоохоронці встановили трьох осіб, причетних до стрілянини. Про підозру повідомили двом – Тарасу Ткачуку та Анатолію Гаврилюку. Їх обвинувачують у злісному хуліганстві за застосуванням вогнепальної зброї. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Також Тарасу Ткачуку інкримінують незаконне поводження зі зброєю. День вуличної музики вже вп'яте відбувся в Івано-Франківську. Про те, як проходив фестиваль, дивіться в сюжеті Діани Коржук. Фестиваль «День вуличної музики» цього року відкрили музиканти струнного ансамблю «Quattro Corde». Організатори фестивалю «День вуличної музики» розповідають, що є 12 музичних локацій, з них три новинки. Найголовнішою новинкою цього року це буде наш музичний тролейбус – «Тролей Мюз». Ось, він буде курсувати за певним маршрутом. Маршрут можна подивитися на нашій сторінці у Фейсбуці, там висвітлено маршрут. І, власне, це наша така нова рухома музична локація, яка буде рухатися по місту. Буде локація «Залізничний джем». Це є нова локація, яка зародилася на фестивалі «Сеанс міського сканування». Вона там фактично робота музикантів полягає в імпровізації. Люди разом збираються, разом пробують імпровізувати, змузикувати різні композиції, і з того виходять цікаві речі. Один з учасників проекту – музикант Сергій Дубей. Участь у музичному фестивалі бере щороку. Цей фестиваль дуже позитивно впливає на атмосферу міста, тому що приїжджає дуже багато різних музикантів, і після такого роду фестивалів просто йде такий культурний злет.
ну, це не метафора, це реальність, тому що ти багато спілкуєшся з різними музикантами, чуєш різної музики, і в тебе в голові трошки по-інакшому взагалі світ сприймаєш. І за рахунок цього, це якраз, напевно, після от такого роду фестивалів і з'являються якісь там і нові мотиви, нові мелодії. На цьому величному піаніно впродовж дня могли грати всі охочі. Я прийшла на День вуличної музики, щоб поринути в цю атмосферу музичну, танцювальну. Це дуже хороші заходи для міста, бо дозволяють показати, як Франківськ живе. Планую відвідати майже всі локації, і поетичну, і танцювальну сальса, і головну сцену, де будуть хедлайнери. Це головна денна музична локація, яка знаходиться на площі Адама Міцкевича. Ми починаємо відкриття цієї локації. Ми називаємося «Фанковий ганок». Попалася до ранку, що де моя веснянко. Як заквітне все. Діана Коржук, Роман Булелик, UA Карпати. Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басилига. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30.